Гречка, макарони, рис, хліб у закарпатських магазинах найдорожчі в країні. Ціна на продукти харчування у вересні побила загальноукраїнські максимуми. Серед лідерів за ціною і рис вартістю 17 гривень за кілограм. Хліб пшеничний першого ґатунку із закарпатських магазинів потрапив у трійку найдорожчих. У нас його можна придбати за 11 гривень 91 копійку, а дорожче тільки у Тернополі та Києві – по 12 гривень. Ну, для нас завжди хліб був, завжди в нас дорожче в області, як по Україні. Так що... Так, здорожчання, звісно, є. Пані Ганна вже пенсіонерка, однак вимушена працювати. Пенсія – копійки, а продукти харчування дорожчують чи не щодня. От і сьогодні жінка вийшла з ринку, каже, придбала всього нічого, а 100 гривень в гаманці як не бувало. М'ясо, риба – це дуже здорожчало. Ну, овочі трошки здорожчали. Ой, дуже складно, дівчатки, дуже складно. Ну, як, відказуєш собі усьому. Бачите, мені вже 70 років, я вимушена працювати, тому що пенсія 1200. І справді, що найменше на 7% подорожчали овочі, на 5% – на молочні продукти. Дивують жителів ціни на деякі крупи. Кілограм гречки сьогодні коштує близько 35 гривень. До речі, закарпатська гречка дорожча за столичну аж на 4 гривні. Підприємці кажуть, і справді ціна закупки зросла, однак чому – не розуміють. Гречка трошки тепер почала підніматися в ціні, не знаю чому. Урожай, вроді би, свіжий, казали, буде дешево. Опять на гривню 52 гривні пачка гречки. Фірма «Катинка», вона сама, ну, як вважається, краще, але вона трошки дорожче. 38 гривень, веселка 35-33, хто як став. Від 75 гривень за кілограм сьогодні коштує свинина. Пан Михайло – підприємець, сам вирощує худобу, а свіже м'ясо продає на ринку. Каже, сьогодні бізнес вже не такий прибутковий, як 2 роки тому. Ціни на вигодовування свині значно піднялися. Чого не скажеш про попит. Зерно піднялося, а свині треба прокормити, треба дати зараз. Тонну зерна прогодувати, ні. А то на 4 тисячі затрата, а свиня виросте 100 кілограм, то 4 тисячі виходить. Народу грошей нема, виросли, чесно говоря. Слабо торгувати. Фахівці кажуть, у першому півріччі інфляція була невисока. Однак якраз з осені ціни збільшаться. Новий урожай аграрії оцінюватимуть за новим курсом долара та євро. Адже навіть у кілограмі хліба чимала імпортна складова. Крім того, нововведення від уряду теж, ймовірно, вплинуть на процес. 15 серпня Кабмін скасував державне регулювання цін на соціальні продукти. По факту уряд відпустив ціни у вільне плавання. Все дороге у нас. Пустили у вільне плавання ціни, так зараз буде дуже добре. А тепер, як прийдуть послуги зимою, це, звісно, жесть. Та ціни на товари не тільки соціальні, вже коливаються на 3-5 гривень. У різних супермаркетах ціни найрізноманітніші. Журналісти М-студіо зайшли у кілька супермаркетів Ужгорода для порівняння. Серед цих магазинів ціни, до прикладу, на гречку коливаються у межах 10 гривень, на рис – в межах 2. Щоправда, різні магазини – різні марки. Ми вирішили прослідкувати за цінами і на відомі торгові марки. До прикладу, шоколад. В одному з цих супермаркетів ціна 26 гривень 53 копійки, в іншому – 26 гривень 21 копійку. Тобто різниця більше, як у 5 гривень. Та різниця – це одне. Тут варто добре слідкувати і за якістю товару, кажуть містяни. Де як знайдеш дешевше, в принципі. Ну, різниця є, звісно. В супермаркетах десь можна дешевше купити, але там теж дивитися за якістю продукції треба. Ось, до прикладу, так виглядала риба, яку нещодавно придбала Тетяна, журналістка нашого телеканалу. На вигляд не з найкращих, а от запах після розмороження просто вразив дівчину. Зазвичай пішла в магазин, потрібно було купити продукти на вечерю. От, власне, з всього продовольчого кошика це були овочі, картопля, цибуля, помідори, огірки. Ну і, власне, як зазвичай, пішла купити рибу. Ніхто не думав, що буде от така от ситуація. Взяла, купила, знайшла її в морозильній камері. Коли прийшла додому, це було за хвилин 30, відразу ж поставила її розморожувати. Ну, розморозилася вона доволі швидко. Ну, хай буде година, може трошечки більше. І після того, коли побачила, що на ній чорні плями, ну, відразу стало зрозуміло, що вона зіпсована. Тому що в апріорі риба такої не може бути. І одна була повністю покрита в плямах, інша, ну, частково. І коштувало таке задоволення не багато, не мало, а 15 гривень за 100 грам риби. І такі ситуації не поодинокі. В соціальних мережах з'явилася навіть окрема група, де користувачі пишуть про такі несподівані покупки. Несвіжі овочі і зіпсовані крупи. Навіть відео, як по супермаркету біжить миша. Як то вигарено, вон мишки бігають в хлібному.
можете побачити, а от можете побачити, як їх багато. Однак писати в соціальних мережах означає бездіяти, розповідають фахівці. Не ті сьогодні закони, не дозволяє законодавець перевіряти подібні заклади без письмового звернення споживача. Для того, щоб провести позапланову перевірку, людина має звернутися з обґрунтованою скаргою. До нас ми маємо відповідні подати матеріали в центральний орган, тобто до нашої Держпродспоживслужби України, і отримати дозвіл на позапланову перевірку. Тільки після цього ми можемо провести перевірку того чи іншого суб'єкту господарювання. Розповідає, супермаркети перевіряють, однак планово раз на рік. А перед тим, як прийти з перевіркою, фахівці мають повідомити про захід підприємців щонайменше за 10 днів. Пан Зіновій жартує, коли приходять на подібні перевірки, не те, щоб скарги писати. Тут, каже, нагороди можна вручати підприємцям, адже ті мають чимало часу для підготовки. Ми піднімаємо це питання не один раз, що в таких питаннях, що стосується безпеки харчування, це має бути... Не розповсюджуйте на нього, на першу чергу на продукти харчування не має розповсюджуватися, це норма закону. Тим більше, що там, якщо йде перевірка, там ж не закривається цей суб'єкт господарювання на тривалий час. Якщо людина купила непридатний продукт, ну перше, це хочеться звернути увагу, що людина має сама там уважно і купує, роздивитися товар, дату його фасовки, дату виготовлення, термін придатності, в яких умовах він зберігається. Якщо купила товар, то в ніякому разі не викидати чек. Тож, якщо ви хочете, аби заклад перевірили, в першу чергу не викидайте чек, а з зіпсованою покупкою біжіть в Держспоживслужбу. Тут вас попросять написати заяву, а далі в Києві визначать, чи є підстави на перевірку. І тільки після погодження зверху буде призначена позапланова перевірка, про яку підприємства не повідомляють. Тож, будьте обачними.